На Каннський кінофестиваль Україна повезла одразу два фільми. Українсько-швейцарську стрічку «Ольга» вже показали. Вона розповідає про події Євромайдану очима української молодої спортсменки. А сьогодні, надвечір, у Каннах головна прем'єра – стрічка «Бамен Яр Контекст» Сергія Лозниці. Фільм був ініційований меморіальним центром Голокосту «Бамен Яр». У ній розповідають українська акторка Діна, розповідь української акторки Діни Пронічевої. 1941-го її мали розстріляти в Бабиному Яру. Але вона зуміла вижити. Про неймовірну роботу Бориса Чалко. Пандемія ковіду внесла деякі корективи в життя кінофестивалю в Каннах. По-перше, він проводиться дещо пізніше, ніж зазвичай. По-друге, всім учасникам кінофесту потрібно проходити обов'язковий ПЛР-тест кожні два дні. Ну, а по-третє, багато країн не приїхало. Ось бачите, це національні павільйони всіх країн-учасниць. І дуже багато наметів тут без прапорів. Український прапор тут є. Якщо країна немає на Каннському кінофестивалі, її немає на кіношній карті світу. Денис Іванов, український кінопродюсер, співзасновник Одеського кінофестивалю, розповідає, незначна кількість учасників – це можливість для України показати себе детальніше. Завжди в Канни, коли ти приїжджаєш, то тут дуже велика енергетика, тому що тут багато людей, ти з усіма не можеш поспілкуватися нормально, в тебе там є 15-30 хвилин на зустрічі, а цього року, завдяки тому, що приїхало там втричі менше людей, є можливість реального спілкування, реального діалогу. В цьому наметі кипить робота. Тут переконують іноземців інвестувати в українське кіно. Ми вміємо знімати, кажуть тут, і мають чим довести. Днями на тутешній сцені показали українсько-швейцарську стрічку «Ольга». Вона розповідає про події Євромайдану через переживання української молодої спортсменки, яка змушена виїхати в Швейцарію. Стрічку тепло прийняли, а сьогодні надвечір Канни очікують на ще одну прем'єру. Коли я підійшла неподалеку від групи німців, где пришлось мне пройти, я сообразила, что здесь грозит расстрелом. Це фрагмент з фільму «Бабин Яр. Контекст». Розповідь української акторки Діни Пронічевої. В 1941-му її мали розстріляти в Бабиному Яру. Стали всіх розстрілювати. Я закрила глаза, сжала кулаки, напрягла всі мускули і бросилась вниз до вистріла. Мені казалось, що я летіла цілою вічністю. Але я упала на трупи, благополучно, не розстріляна. Діна Пронічева дивом вижила. Їй 1946 року дала свідчення проти нацистів. Повна версія її розповіді унікальна. Ці кадри світ побачить вперше. На загал у стрічці два десятки фрагментів, які розповідають про страшні події 41-го і їхні наслідки. Головний продюсер стрічки каже, унікальна хроніка дасть змогу дивитися на трагедію максимально широко. Но сам контекст, в котором происходят вещи, да, потому что вещи происходят всегда в контексте. Вот этот контекст в фильме Сергея и, так сказать, буквально и фигурально и смыслово очень точно передает то время, в котором случилась эта трагедия, те обстоятельства, обстоятельства в душах людей, прежде всего. Фільм був ініційований меморіальним центром Голокосту «Бабин Яр». Автор Сергій Лозниця, відомий у Каннах. У 2018-му на фестивалі вже отримав премію найкращої режисури за драматичну стрічку «Донбас». Лозниця став нашим брендом. Як казав директор фестивалю, Каннського фестивалю Тіві Фремо, кожен фільм Лозниці буде в нашій програмі. І ми чекаємо на його великий ігровий фільм «Бабин Яр». І це буде, безумовно, дуже важлива промоція українського кіно. Презентація стрічки відбудеться ввечері. Фільм покажуть в рамках позаконкурсної програми. Однак ще задовго до прем'єри всі білети на показ були продані. Борис Чалко, Андрій Коваль, з Канн. Спеціально для фактів ICTV.